Шиле, сільська серенада. Дівко! Дівко! Виглянь у вікно! Коло твоєї хати я стою вже давно, як той пес проклятий. Тюжить дощ, все дужч і дужч. Я і змок увесь як клющ. Ні рубця сухого, не поміг і кобеняк. Я від холоду закляк, пожалій небого. Чи тобі там не чутно? Ну ж бо, виглянь у вікно! Дівко, виглянь у вікно! Ох, і тьма ж на дворі, мов накинув хто рідно на небесні зорі. Скрізь кущі якісь тини, я подер нові штани. Десь нас зачепився, отчепився добрів у баюр чурів, ледве не втопився. Чи тобі то все одно? Носьба, виглянь у вікно! Дівко, виглянь у вікно! Я тебе благаю! Я ж таки не бервино, а душа живая! Оце мерзне тут на кість, ідь тобі собі на злість! Пропаду зарання! А завіщо? А чого? Ну хто ж вигадав його? Каторжне кохання! Дівко, чортова мано! Нож бо, виглянь у вікно! Розчинилося вікно, бурх мені за шию. Щось липуче, що воно добре, як помиє. А стократ же твою ма, тебе совісті нема, хапесна дівчище. Западись ти, сатано, і з любов'ю заодно.